У минулому році низовий вогонь знищив близько 2 гектарів соснового лісу. Працівники Чугуєво-Бабчанського лісгоспу кажуть, сталося це через людську недбалість. Тож, загасивши пожежу, спиляли пошкоджені дерева і підготували галявину для нових насаджень. На жаль, тут у нас був горільник, але це людський фактор. Ми ж ніколи цього не хочемо, щоб ліс горів. Ну, так трапилось. А сьогодні ми садимо новий ліс. Це чудово, прекрасно. Якби все суспільство розуміло, що ліс створити треба роки, я думаю, в нас би не було пожеж. Молоді паростки сосни лісівники вирощують у теплицях. Одна з них вміщує близько 100 тисяч майбутніх дерев, тож нестачі у матеріалі немає. Ми обезпечуємо теплицями своїми посадочним матеріалом свій лісхоз. І буває так, що ділимося з другими лісхозами, вирощуємо на сторону посадочний матеріал. Буває так, що даємо цей посадочний матеріал в другі області. Наприклад, великі пожари були на Україні, в Херсоні, в Ізюмі. То і для них ми завжди ділилися цим посадочним матеріалом. Цьогоріч у лісгоспі планують заробити в ґрунт саджанці на 12 гектарах землі із розрахунку 8 тисяч дерев на 1 гектарі. Але цих площ занадто мало, розповідає директор підприємства Сергій Світайло. Для нормальної рекреації необхідно кожного року висаджувати рослини щонайменше на 40 гектарах. Але через низку причин, в тому числі фінансових, стане можливим це лише з наступного року. Допомогти чугуївським фахівцям у добрій справі приїхав начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Сергій Мусієнко. Це підприємство, каже він, обрав не випадково. У нас лісгосп чугуївський один із лучших в області, тому не зря управління вибрало його для, в качестві того, щоб ми тут провели силами самого нашого управлінчого апарату акцію «Зачисте довкілля», яке проходить у нас по всій країні. Разом із Сергієм Світайлом він і мечем, тобто пристроєм для створення отворів землі, попрацював і спробував свої сили на спеціальному причепі для механізованого висадження рослин. За прогнозами фахівців, прижитися на новому місці повинно не менше 80% матеріалу, адже у своїй роботі вони дотримуються певних правил технології. Саме важливо посадити на пісках вовремя до початку вегетації і сирий пісок. Ну, 50 сантиметрів – це розстояння. І головне, щоб корінь не загнувся. Треба його рівно поставити, щоб він іменно так. Якщо він загнувся, вона не приживається. Щоб дерево росло добре, вот эта почка ростовая называется, верхушечная, она должна быть уже заложена. Если ее нету, значит дерево не растет, оно уже недоразвитое. Але на цьому робота лісоводів не закінчиться. Впродовж декількох років вони доглядатимуть за рослинами, визволяючи їх від бур'янів та проводячи розпушування землі. І лише після формування крони молодого сосняку пильний догляд за деревами буде припинено. Михайло Кісільов, Олександр Жуга, телерадіокомпанія «Слобожанка».